Обвинувальні акти проти Аксьонова, Поклонської, Константінова та ще 5 колаборантів спрямували до суду. Про це повідомили у Службі безпеки України. Там уточнили, що завершили розслідування щодо 8 колишніх посадовців, які перебігли на бік ворога. Йдеться про екс-депутата Верховної Ради Криму, а нині окупаційного очільника Сергія Аксьонова, колишню окупаційну прокурорку Наталію Поклонську та Володимира Константінова, колись голову Верховної Ради Криму, а згодом окупаційного голову Держради Криму. У переліку також колишній окупаційний міністр внутрішніх справ Сергій Абісов, окупаційний начальник кримських прикордонників Віктор Мельниченко, окупаційний очільник Кримського ФСБ Петро Зима, а також Рустам Теміргалієв та Юрій Двойніков. Усі вони є фігурантами справ за фактом повалення конституційного ладу, захоплення влади та посягання на територіальну цілісність та недоторканність України, державної зради та створення злочинної групи. Покарання передбачає до 15 років за ґратами.